До 4 років позбавлення волі загрожує керманичу, який за водіння у нетверезому стані пропонував хабар правоохоронцям. 23 жовтня поліцейські зупинили водія автомобіля ВАЗ, який порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з кермувальником правоохоронці помітили в нього ознаки сп'яніння. Складаючи протокол про адміністративне правопорушення, чоловік запропонував працівникам поліції неправомірну вигоду. Відмовившись від грошей, поліцейські попередили буковинця про кримінальну відповідальність за такі дії. Незважаючи на застереження, порушник поклав кошти у службовий автомобіль. Слідчо-оперативна група задокументувала неправомірні дії чоловіка. Досудове розслідування триває.